Кораген. Без жука і без проблем. В Афінах вивчають список старих і нових запитів Києва про військову допомогу з резервів грецьких збройних сил. Греція зобов'язалася продовжувати надавати допомогу Києву до тих пір, поки це не матиме негативного впливу на стримувальну силу грецьких збройних сил, тобто, щоб не в збиток собі. І словом, якщо оглянути цю ситуацію з іншого боку, то це означає, що Греція не надаватиме, наприклад, зенітні системи до тих пір, поки їм не замінять ці зенітні системи на нові. Тобто вони планують віддати, до прикладу, своє старе озброєння, обмінявши його на нове, наприклад, від Сполучених Штатів. Нові українські запити адресовані всім партнерам НАТО, які надають матеріальну підтримку для нашої держави. Серед запитів, які стосуються Греції, це ракети і реактивні снаряди для зенітних систем, системи Петріот і С-300, запчастини до винищувачів F-16, за можливості самі F-16, ракетні установки РМ-70 «Вампір», інженерне обладнання, протикорабельні системи «Гарпун», артилерійські снаряди калібру 155, 152, 122 і 102 мм, а також мінометні і танкові снаряди калібру 125, 120, 105, 30, 35 і 40 мм. Тобто там певний такий повний спектр озброєнь, снарядів, ракет, реактивних систем залпового вогню, все для того, щоб протистояти російській агресії. І Греція зараз активно зайнялася тим, що вони вивчають ці запити і намагаються дослідити, що із цього вони можуть передати для наших сил оборони, для того, щоб Україна мала змогу оборонятися від російської агресії. Загалом, раніше вже в квітні, точніше, повідомлялося, тобто не так давно, що Греція та Іспанія перебувають під постійним тиском з боку своїх союзників по Європейському Союзу і Північно-Атлантичному альянсі. Йдеться про те, що на них тиснуть через надання для України додаткових систем протиповітряної оборони, а також ракет до зенітних систем, якими Україна може збивати російські повітряні загрози. Тому що потреба саме у такій техніці, саме в такому озброєнні, вона є постійною і вона є величезною насправді, тому що росіяни дуже активізують зараз свої удари по території нашої країни. Йдеться не лише про дрони, йдеться про ракети різноманітного класу, йдеться про використання керованих авіаційних бомб, йдеться про ФАБи, КАБи. Загалом в росіян спектр озброєння, саме повітряного, він надзвичайно великий. Для того, щоб протистояти йому, потрібна протиповітряна, протиракетна оборона, різні зенітні системи, які не дозволять російським літакам скидати бомби і запускати ракети по території нашої країни. А якщо вже й запустяться вони, то щоб їх було чим і було як збивати. Це надзвичайно важливо, і весь світ зараз про це думає, весь світ шукає варіанти, як це надати. Наше політичне і дипломатичне керівництво зараз активно веде переговори з різними союзниками і партнерами якраз щодо надання систем протиповітряної оборони, які, до прикладу, можуть полегшити життя хоча б трошки у Харкові, який Російська Федерація атакує буквально кожного дня впродовж доби по кілька разів на день.